Всім привіт на каналі Wild Cry Zone. Вітаю вас. Ми продовжуємо і повертаємось в зону відчуження. Кожна серія цього проходження продовжується рівно з того місця, де ми завершили попередню. Я повністю проходжу, я нічого не вирізаю з послідовності. І ми повністю послідовно проходимо цей раз цю гру після оновлення 1.7 разом з вами. Тобто я не граю без вас. Ми проходимо її разом. Це спеціально для того, щоб ви могли погрузитися в процес. Можливо, хтось не може чи не хоче проходити сам, і комусь цікаве проходження з аналізом, з враженнями, з емоціями, як я це роблю. Тому я вас запрошую до проходження. Це вже буде 22 серія, здається, так? Проходження Stalker 2 Серце Чорнобиля на складності Stalker, тому що ми змінили з ветерана на Stalker, бо було надто жорстко, надто складно. І ми будемо продовжувати. Минулого разу у нас були захопливі пригоди. Ми в останній серії, в попередній серії я ділився своїми думками стосовно зони відчуження, стосовно того, що я думаю про зону, про всі ці події в зоні. Вот. І цього разу ми продовжимо, винятком не буде. Тільки що я хочу, так це лягти спати, напевно, бо 7 година. Порвуть нас тепер кодло з військ торгу. А якщо не вони, то Якби я в житті так лягав спати завчасно, як що робити? в грі. Порвуть нас тепер кодло з військ торгу. А якщо не вони, то господарі їхні. Що робити? Що робити? 2:38. Ну що ж, будемо починати пригоду вночі, я так думаю. Ніяк не можу відцентрувати мишку, щоб було зручно. В останніх серіях через це нам було дуже важко в бою. Я не міг попадати по тих кровососах, які рухаються супер і супер швидко. Якісь гіперактивні. І якщо ви могли помітити, я, до речі, перемістив трошки вебку і зменшив трошечки оверлей для вебки, тому що кожного разу я помітив в минулих серіях, що я відкривав якісь нички, які ми знаходили, і вебка перекривала те, що в них знаходиться. Хоча я її коментував, але видно не було. Тепер я розмістив вебку в самому логічному місці і зробив би її меншою, щоб було добре і мене достатньо видно, і гру не перекривало все це. Будемо потрошки рухатися по квестах. Я хочу зайти в розкоп. Пізно вночі, мен. Хоча просто, знаєте, я настільки не хочу поспішати по основному квесту, що мені хочеться просто ходити і досліджувати місця. Мен, в нас стріляють прямо. В нас стріляють прямо на териконі. Мені здається, що з цими войнушками угрупувань, ну занадто.
А що, власне, я мав тут зробити? Потрапити в розкоп? Мен, а тут була весь час ця печера, я її не бачив. Ми тут стільки разів проходили в минулих серіях. Малий, ну тебе хіба що за смертю посилати? Чого застряг? Чого Ей! Алло, йопте! Мат? Ти рідна, та тут нічого ж не видно від слова зовсім. Ваня лісовик. Но Бюрер... Один мертвий, але якби ж там він був один. Мені якось навіть незручно. Мен, так я ж не зберігся! Я ж не зберігся перед виконанням! Ти ба? Отак буває, коли не зберігся перед виконанням. І це ми граємо, я нагадаю, на сталкері. Такий же скач відбувається. Це при тому, що в нас комбінезон Сева Д. Це вам не жарти, на секундочку. Йой, мен. Добре, ми зараз бережемося. Все буде добре. Я ходив 2 рази в той розкоп і думаю, слухай, де ж та печера була? Я пам'ятаю, що вона там була. І тинявся постійно там, і виглядало в серіях воно дивно. Але я точно пам'ятаю з минулого проходження рік тому, що була там печера. Я просто забув. Де саме вона? Чи може... Не знаю. Чи може, коли я проходив, вона була закрита до квестового завдання, чи що? Але я пам'ятаю, тоді приходив в процесі, просто бігаючи без завдання і натрапляв на Бюрера. Я тоді злякався, його пам'ятаю, як зараз. От така історія. Ну, добре. Ну що ж, якщо така справа, зберігаємося таким чином, як завжди. В минулій чи позаминулій серії в нас взагалі на лісопилці Бюрер вибивав зброю, яка губилася в текстурах. Хто дивився, той знає. І складно з ним боротися в таких умовах, в такій темряві. Я завжди знаходжу, от я помітив, що я завжди знаходжу супер час для проходження того чи іншого квесту. Чесно кажучи, мене трохи накаляє в таких умовах з Бюрером. Ще зі сталкерами одне діло, але з Бюрером. Малий, ну тебе хіба що за смертю посилати? До речі, Чого застряг? я зробив помилку, що облутав. Позвонив, малий! Алло, йопте! А, тобто він до нього звертається. Я помилку зробив, що викинув автомати, і вийшло так, що він може підбирати їх і стріляти в нас.
Ми досить легко з ним розправились, до речі. На диво. Тут в нас, схрончик. Букет С2 модифікований з глушником. Це, до речі, прикольна історія. Хоча нам воно не потрібно геть зовсім. Так, зараз ми дійдемо туди. Бляха! Поранили! Та йду, мен. Дивися, бандитська. Ого. Бандита Варанай. Із цим КПК явно погано поводилися, корпус побитий і подряпаний. Інфа надійна. Ідіть на точку. Завтра чекаю на заводі з результатами. Малий. Ох, і жесть там була. Теж мені. Ізі мані. Бандити. Та ще таке. Але оці карлики. Я взагалі вперше таке бачу. Йо-моє. Ух, вчасно ж ти. Що ти взагалі тут робиш? Та я ж кажу, підкинули халтурку забрати прилад. Я туди, а там бидлота зі стволами. Ну, я в них гранатою кинув. Від вибуху завалилася стіна. А звідти вилізли ці мужики в плащах. Мужики в Вони плащах. нас всю бидлоту й перевалили. Ну, я в куток забився. Думав, усьо. Хана. Ти Що за знаєш, Що бандити? то були за бандити? Ти думаєш, вони представилися? Наїхали без зайвих слів. Але я чув, як вони з якимось вараном базарили про якийсь завод. Знаю, що сканер не їхній. Завод, кажеш. Добре, варто перевірити. Наводку получила? Та стривай! Дай подих перевести. Я ж тобі все сказав. Добре, мен. Не буду тебе тривожити більше. Відпочивай. Я теж не люблю, щоб мене тривожили. Дуже не люблю. Тут у нас все. Мен, а де пропав? А от він. Окей. Вже, до речі, світає. А що в нас такий перегруз дикий? Ну власне, бо ми зібрали купу барахла. Ну, до речі, урок праці такий собі артефакт. Нічого такого я би не сказав. У нас от є поцікавіші речі. Навіть. Добренько. Тепер йдемо на іншу точку інтересу. Але перш за все... А чо на завод? Чекай, а ми ж мали в лабіринт попасти, там теж мав бути певний квест. Слухай. Я пам'ятаю, що я минулого проходження туди йшов, і там знайшов відповіді деякі. Там ще були сканери і артефакти. Чи це було іншого разу? Я хочу туди сходити, ви знаєте? Все одно. Давайте так і зробимо. Трошки зламане проходження через те, що ми не всі артефакти можемо дістати, в деяких аномаліях просто ми не можемо дістати артефакти через те, що розробники перемудрили і артефакти пропадають в текстурах, ми не бачимо їх навіть. Тобто ми бачимо, що вони там є, але ми не можемо ніяких дістати, побачити їх візуально на землі.
Що тут? Ще якийсь відчай дух. Подох. Пропав в текстурах. Ні? Добренько. Не подобається мені це. А мені подобається, по-вашому. Я коли сюди не прийду, тут постійно перестрілки, мен. Оце мені справді не подобається. Щоразу, коли ми сюди приходимо, тут постійно щось відбувається, якась дичина. Терекону тепер важко доведе. Скажи, що в тебе є щось корисне для нас. В тебе завжди нічого немає. Я от також не розумію логіки в цій грі в тому плані, що кожного разу речі в торговця з'являються тоді, коли в нас вони з'явились. Як це так? Це дивно, одним словом. Добре. Да, безумний темп стрільби, але, чесно кажучи, я вражений шкодою цього букета. Хто по п'яні в струмок упав, без дезактивації назад до бару не допускається. Добренько. І скоренько підлатаємо броньку і йдемо далі, бо дуже швидко знашується бронька. Ради. Навіть. А, ні. Щасти, Це ще по-людськи. Тепер ходімо. Скиф. Тепер ходімо сюди. Уже не пригадаю. Я пам'ятаю, що ми там ключ знаходили. Здається, і якийсь там був цей. Іскрівець. О. Батон. Чекай, а того ящика з тими схронами немає, того, що ми заносили горілку, він просто пропав. Я, до речі, не знаю. Я просто що тоді проходив, пам'ятаю, що зараз я по-чесному поступив, я не збирав. Тоді, коли цей сайт-квест був, я не забирав зі схрону речі. Там були класні речі, але я завжди лишав їх. Добре, не будемо відволікатись, давайте зосередимось на задачі. Цікаво, якщо ми виконали частину по іншій лінії, чи буде тут вся ця історія, як тоді? Зараз би в лазню.
О. Звуки характерні. Я думаю, тут також треба зберегтися. Бо тут зараз буде якась заворушка, я відчуваю. Угу. Артефакт світиться. Слимак. І слюда. Не дарма ми сюди прийшли. Слимак в нас був на початку гри, який в нас пропав після квесту зі сканерами. Радіозахист 2. Слюда, радіозахист 2. Ну, непогано, слухайте, для такого. Ну, я пам'ятаю, тут був після того, як ми підходили, був напад. А ще, пам'ятаю, був якийсь іскрівець, але наразі цього я не бачу. І не чую. Ще щось сплутав. Пам'ятаю, іскрівець ще пищав, що там був полтергейст якийсь, і він нам давав ключ. Таке пригадую. О, дивіться. Схрончик, супер. Аво, з'явилася. Гедота якась. Кабани. Ну, кабани це курам насміх. Навіть один всього лиш. А зранку в зоні гарно. Опа. А, ми тут були. Я пам'ятаю. До речі, можемо спробувати заглянути за цим артефактом, який ми ніяк не могли дістати. Хімзахист на троєчку, дивіться, як гарно. Поставимо. Хімзахист на троєчку. Але ми не будемо затримуватись, якщо не буде артефакту, ми просто йдемо далі. Принаймні з ведмедем
Ну я чую, що він проявляється. Я чую, що він проявляється, цей артефакт. Принаймні. Тоді ми спробуємо кинути пару гранат. Оце я, звісно, психанув. Слухайте, нас підозріло, ця аномалія підозріло сильно дамажить. І тому я пропоную зробити наступним чином. А вийдемо в головне меню, збережемося, заходимо ще раз і зараз дістанемо знов детектор. Може, допоможе хоч в цей раз. Це просто жесть. Коротше, ні, так не буде. Схоже, що ми не зможемо його отримати. Таки на це схоже. До речі, ми дуже близько до Ростоку знаходимось. Може, махнем туди? Давайте махнем, а? Мені не хочеться поспішати йти по основному квесту. Адже... Чекай, десь була гвинтокрил десь валявся. А, він далі. Адже ми встигнемо сюжет пройти і, в принципі, там все відомо. А ось... Хочеться, знаєте, виконувати головні квести, вже будучи зарядженим, дослідивши якісь місця, знайшовши вже цікаві артефакти. О, цього вже почистили. А то ми... В принципі, я і так відтягую. 20 з копійками серії, рахуйте, по годині часу. Це не жарти. По годині і більше. Тобто ми стільки часу вже в зоні ходимо, а ми ще толком всіх Ну, ми буквально, може, 3 локації, і то не повністю оглянули. Дослідили. Ми ще в малій зоні не всі навіть місця дослідили. Є там точки, на яких ми ще не були, хоча я постійно туди вертаюсь. Знаєте, я пам'ятаю, що біля цього гвинтокрила дуже фонить. Але в нас суттєвий радіозахист, до речі. Минулого разу, коли я сюди приходив, я помирав. Майже. А тут навіть... Там немає нічого? Наче ні. Тут є. Так, добренько. Я бачу. А толку, що ти бачиш? Добре. Окей.
Круто. Ми майже дійшли. Я пам'ятаю, тут якась аномалія є. Хочеться побільше знайти артефактів до того, як ми. Зайдемо надто далеко. Завод Росток. Ну що ж, ми прийшли. Ось ми. А там сумка, дивися, а? Зберігаємося. Отак. Я найбільше не люблю, напевно, місцевості на карті, якщо сказати, поки ми тут. Да, звісно, це болота, це взагалі ж ужас, а не локація, там просто мрак, аж страшно. І, по-друге, оця от місцевість навколо Ростоку, де треба бігати на величезні дистанції, це просто жах. В принципі, ми могли би вже і збігати сюди за Сайгою, знайти її десь тут. Може, іншим разом. Сьогодні розберемося на Ростоку поки що. Відмітимося в провідника. Здоров був. Дивна місцина. Можна знайти артефакти, мутантів, а справжні... Побачимось. О, мен, я забув перевірити. Ні, нема в тебе нічого. Щасти. Якась така, так наче затримка. Ого! Дивись, який космонавт. Здоров, чоловіче. Здоров, чоловіче! Усі Що нового в рвалися до зоні? центру зони. Та й ми теж. Лиш тепер дійшло, що в цьому сенсу нуль. Хто вміє, той і на Так, так, Що ти? чоловіче. Неоправданий ризик. Хіба ж ні? О, дивіться, сейф знайшли. Ми все знаходимо, тільки от толку від тих ничок майже ніякого. Все якась дрібнота лише. Все лише якась дрібнота. Пацани та пацанеси, ПНБхи приїхали. Тепер уночі не лише мутанти бачитимуть вас, а й ви їх. Налітаємо, купуємо. І так, вітаю, ми нарешті прийшли на завод Росток. Мен. Можна навіть зберегтися, тому що в нас тут хаб. Точки інтересу. Тут був. Десь був сховок журналіста, аж тут. Ай-яй-яй. О, я знаю це місце. Моторошне місце. Ну що, мужики, налітай. Свіжий хліб підвезли. Палив вас Миклуха. Не хоче, щоб ви як усі сухарі жерли. Ух, а пахне то як.
Одну, дві, скільки? Одну. Чого кривишся? Покупця не ради бачити. Та ні, кістки ломить сильно. Викид, мабуть, буде. Добрі. Дякую Міклусі за хліб. Не хворай. Дві хлібанки. Фу, бляха. Дві буханки. Дві Будь ласка. хлібанки. Тримай. Приходь ще. Дивний ліхтар, дивіться. В темних приміщеннях, коли нам треба, світло таке тускле, а тут світиш і Хвала пробиває Богу. аж на ту стіну. Нарешті моя черга. Куди так поспішаєш? Пацани чекають. Сказав, що за закусю кинуся кабанчиком. Там а же ж- тут така засада. Залозецький хліб. Зрозумів. Мен. Тримай. Не Буханочки. забудь Ух. про здоров'я Миклухи стопарика жахнути. Так? Ну. Ой, як я його люблю. Наче ж він. Так, загорніть мені парочку найсвіжіших батонів на ростку. На ростку? Ображаєш. У нас найсвіжіші в зоні. Ого, заявочка. Ну давай, скільки з мене? За рахунок закладу. Воля пригощає. Тож можемо собі дозволити. Здорово. А мені? Сталкер? Чого тобі? Чого тобі? А, чув тут смачний хліб. у зоні, кажеш? Так, але ти рота не розкривай. Миклуха хліб тільки для волівців замовляє. А втім, хай буде вже, тримай. Розкажеш потім про щедрість Миклухи. Свіжий хліб. Ні, сталкере. Ти свій хліб, Ти свій хліб вже отримав, Не не нахабній. нахабній. А чим відрізняється, до речі, хліб? Ми маємо відновлення здоров'я 2, зниження голоду 3, батон. А це свіжий хліб. Відновлення здоров'я 3, зниження голоду 4, нічого собі хлібина. М'який, хрусткий, ще пахне пічкою. Незрозуміло, як Миклуха постачає свіжий хліб до зони, але знайти його можна лише на ростку. 180 купонів в порівнянні з звичайним батоном, який коштує 40. 300 грам. А цього також 300 грам. Ну ми залишимо його на потім, чи що? Чи як? Я би купив їх побільше, але ну, бачите, не можна, то не можна. Що ж поробиш? Добре і те. Ох, буханка, як то. Кості на викид йому ломить. Ай-яй-яй. Та він мене на дух не переносить, просто Сказати боїться, ясно. От подяка, Миклусі. Давно такого свіжого хліба не їв. Так, а може його треба з'їсти, бо... Росток це найкраще місце, щоб витратити купони. Чи що? Так, а тут у нас що? Дивно. Невже нічого немає? А наша тут драбина? Не розумію. Дивно це. Ну, хоча б тут щось буде, чи ми знову впусту приходимо?
Та де? Ну і добре. Добре, ще й на халяву. Ой, мен. О, чоловіче, знову на арену? Та ні, я просто тут проходив і. Та годі заливати. По очах бачу, що ти тут не випадково. Що, зарплатні купончики завелися? Ну, є дещо, звісно. Але Аспірант товстолис. Так це ж просто чудово. Саме час зробити пару ставочок на арені. Як виграєш, вважай, що премію отримав. Ну. Якщо тільки пару. Вибачте, але зараз взагалі ніяк. Угу. Угу. Ну, до речі, що хочеться сказати, що. Може і просадки є по FPS, але принаймні тут вже не фрізить. Відчутно, що ситуація краще, ніж була рік тому. Так, ти з виду кмітливий. Тож я одразу зазначу. Звертайся до мене тоді, коли точно готовий йти. А довгі роздуми вголос залиш собі. Іноді приходять сталкери, щоб ляси точити. Вони такі: та ти присядь, давай обговоримо. А що мені сидіти дарма? Роботи вистачає. Так куди йдемо? Чи ти теж балакун? Хто зону обійшов, так це Миклуха. Він у свій час у самій Прип'яті бував. Не знаю як, але пробрався повз випалювач мізків і хлопців своїх теж привів. Повернув собі місце головного. Ну що, куди стриба... Ох. Ой, ясно. О, нові обличчя! Підходь, пригощаю на шару, якщо заплатиш. Мені не платять за розмови. Боугі. Але якось же потрібно себе розважати. Може здатися, що Миклуха слабкий став. З волівців бариг зробив, сам з бійця в купця перевзувся. Навіть пушку при собі більше не тримає. Але на мій професійний погляд, у зоні без пушки ходять або... А Миклуха не з тих, хто став би ризикувати заради понту. Ага. Ага. Здоров був, чуваче. Одразу хочу попередити, у нас тут культурний заклад. Бійки та з'ясовування стосунків лише внизу, на арені. Наспівала мені одна птаха, що забезпечить поставку туп, і не збрехав же. Травка-невидимка це була. Я чувака вже 2 місяці не бачив. Що за арена? О, чуваче, це чудове місце, щоб зняти стрес і при цьому грошиків підняти. Коротше, замовні бої з правилами і без. Вижив у плюсі, проїбався, Арні влаштує гідний похорон. Розкажи про майстра. Розкажи більше про майстра арени. Майстер – це чемпіон, найвищий ранг на арені. Зараз він по праву належить тирану. Мурмилі, який без екзоскелета навіть посяти не вийде. Час від часу він такий не виходить. Як брати участь і яка винагорода? Як взяти участь? І яка винагорода? Побалакай з Арні, він тебе хутко підпише. З винагородою все як має бути. Купони, повага, статус. А ще отримаєш безоплатну випивку від мене, якщо дуже постараєшся. Угу. Пиво з горілкою? А що це нам дасть? Пиво з горілкою налий. Ого. О, чуваче, поважай! Може одразу щось міцніше? Чи пихнути? Ну, тут його хочеш? накрило чоловіка. Накрило знатно. Добре. Чоловіче, у мене справи цікавіші за тебе знайдуться.
Тут нема ніяких КПК. Часом бувають якісь наводки, якісь записки. Десь лежать непримітно. І ми могли би так непримітно ними скористатися. Але поки що я нічого не бачу. Нічогісінько. А тут в нас що? Запорожець? Не пали. Так, окей, давай зайдемо до медика. Запитаємо його, що він собі тут дозволяє. Це на арену вхід. А це наш медик. Кирило Антонович. Добрий день, Кирило Антонович. Доброго здоров'я. Хоча воно у вас, мабуть, не добре, раз прийшли до медика. Я не скаржуся на кількість медикаментів. Можу продемонструвати і те, і інше. Чи ви зайшли, щоб просто відірвати? Ой. В зоні існує багато шкідливих факторів. Мутанти, аномалії, викиди. А зрештою вбиває нехтування банальними правилами особистої гігієни. От руки не помив після мутанта, до рота їжу закинув і все. Вітаю, гастроентерит. І лікуватися не змусите. З кульовим прийти, бачите. Ну що ж. О, сильно. Сильно. Я дійшов до ростку, і в нього тільки відгук. Ой, мен. Нічого тут. О, дивись, є КПК Кирила Антоновича. Миклухо, мені принесли труп. Судячи з усього, Долгівця. Що мені з ним робити? Звідки принесли? Його що, у нас убили? Принесли з бару. І, судячи з усього, його вбила кількість одночасно випитого алкоголю. Я можу, звичайно, зробити розтин. Та хрін з ним. Я думав, наші пристрелили, і зараз варта прибіжить розбиратися. Пришлю хлопців, щоб прибрали цього алконавта. Алконавт. От такі в нас люди в зоні. А тут а що? Це барахольщик, здається, тут. Чи як його там? Цього чоловіка звати. Лахмітник. О. Лахмітник. Був уже? Чи ти новенький? Ай, похер. Правильно, що до мене прийшов, а не дають. Від нього доброго не чекай. Він не те, що свиню підкладе, радіацію до чаю налє, якщо треба. А я от чесно торгую. Що приносять, те й на прилавок. Ти думаєш, я не бачу, що на мене постійно всі витріщаються? Обговорюють, що я... А мене сам Миклуха запросив. Поки моя лавка приносить прибуток, він ні на що не скаржиться. От нехай інші закриються та займуться своїми справами. Понятно. А в тебе що, мен, цікавого є? А ну показуй, що ти тут маєш, асортимент свій. Нічого в тебе цікавого нема, от і все. О, зелені, дивися, ціни. В нього є. Добре, якщо ми продамо наш оцей вайпер, 429 купонів. Ну, нам це не підходить. Це в нас є. Підемо до цього чоловіка. Це ж Юджин. Так. Все не звикну, що на ростку постійно нові обличчя. До мене заглядають ті, хто шукає добрий товар. Звісно, якщо не гребуєш змивати кров з прикладів, то можеш і у лахмітника закуповуватися.
Але ти схожий на людей, яким БВ не пропонувати. А я й не буду. Сам перевіряй. Добре. Що за... Ціна 645 на секундочку. Йому навіть продавати вигідніше. В того 429 було. Чи це може інша зброя? Ні, дивіться, йому вигідніше продавати. Бачиш, лахмітник який. Жук. Ого. Зараз викид буде? Чи що? Щось на те схоже. 2250. Можемо продати заодно і КПК оцей. А що в тебе є? Дивися в тебе скільки всього добра є, мен. Штурмовий глушник. 9700? Ну ціни, я думаю, занадто високі ще по тій причині, що ми ще не є дружніми з їхньою фракцією. А так, цілком... Ні, забагато. Добре, продаємо це барахло. Навіть ПНВ. ПНБ в нього немає навіть. На секундочку. А в цієї баришні Береза. Добрий день, пані Береза. Привіт, братику. Я допоможу підібрати. Так як розпиздяйство в ходу, багато хто моїм товарам життям завдячує. Та що казати, я й сама стою тут, лише завдячуючи броніку. Тому, якщо я і погоджуюсь у чомусь з Миклухою, так це в тому, що на захист ані грошей, ані часу шкодувати не можна. Мені здається, вона дещо змінилася в лиці з моменту релізу. Так, щодо частин Ти мутантів. з захистом торгуєш. Нащо тобі шматки мутантів? Компліментарні продажі. Чув про таке, а? Розслабся, я теж уперше в житті. А якщо серйозно, я броню мисливцям продаю, а вони в ній на мутантів ходять і повертаються живими. Заради такого і в матюгальник покричати не шкода. Найкращий захист – це... Опа, а в неї тут... Вибір не дуже. В нас, в принципі, всі цікаві костюми є. Берил... Да, вже в порівнянні з нашою севою ні один костюм тут не зрівняється вже практично. Ну, ми його просто ще на секундочку суттєво не модифікували, як би то. І він у нас зараз на 83%, так що... А так, по фізичному захисту, коли ми його відремонтуємо, він буде на рівні з Булатом, на секундочку. Так що це не жарти. Дійсно, у співвідношенні один з самих кращих комбінезонів – це Сева Д. Я так бачу. До речі, мені цікаво, чому ще з релізу гри нічого не помінялось. Може в DLC сюди щось додадуть, тому що ці точки, отут нічого нема. От тут, здається, що точно мав би бути якийсь торговець, якийсь мисливець, там щось таке. Ну тут нічого нема. Але ж це лавка чиясь. Напевно, з доповненням з'явиться щось. Ну і, до речі, от наш ящик зараз. А, чекайте, тут список товарів для Калини. Що тут у нас? Постачання для... Здалося? Постачання для Калини. Оберіть 14 штук. Комбазоря. Пропонувати з великою націнкою. Дати поторгуватися. Що то таке? Нічого не понятно, ну ладно. Викид на горизонті. Знайдіть собі укриття. Що я й казав. Що і варто було очікувати. Добре.
Не підемо туди. Не підемо туди, ні. Шуруп, добрий вечір. На ростку мене звуть техніком. Але це не зовсім правда. Бо насправді я тут, щоб створити витвір мистецтва, який розкриє всю суть зони. І прекрасну і жахливу. Не псуватиму сюрприз. Скоро сам все побачиш. Так. А речі лагодити то так, хобі. Точніше, навіть не лагодити, а приводити їх до стану перевісної рівноваги, в якому вони здатні проявити себе з найкращого боку. Як гарно розповів. Що нового в зоні? Постійно в роздумах. Як саме передати суть зони у своїх витворах? Чи має бути лінза мого сприйняття такою ж аномальною, як і її природа? Чи потрібно мені бути кришталево чесним з майбутнім глядачем? Хоча Миклуха каже, що чим менш зрозуміло, тим більше за них дають на великій. Да. Цікаво. Твоя річ буде тією ж самою, коли я завершу? Чи от... П'ять тисяч! Та за що ж таке? Мен! Додатковий контейнер для Сева Дев. В цього техніка 21700. Та ви що там з глузду з'їхали? Може через те, що вона долгівська, а він свободівець, я так підозрюю, в цьому справа. Чи шо? Я в шоці, я такого не очікував. Ми не будемо ремонтувати, та ти що, це дуже дорого? Ти не со... Я в шоці, мен. Ну, до речі, він швидко дуже помирає, цей комбінезон, як я помітив. Так, а це у нас хто? Миклуха? О, а до речі, от це місцина з музичних відео. Грей, давайте присядемо. Оу, мен. Чекай. Дай, ну я зроблю отак. Навіть на заставку собі поставлю на... Пацани та пацанеси, ПНБхи приїхали. Тепер уночі не лише... Вони ж обманюють, кажуть, що приїхали ПНБхи, але в них ПНБх нема. Купуємо. Ні, дивіться, імерсивний режим не працює. В такому положенні. Але якщо ми присядемо... О! Як вам таке? М? Пацани та пацанеси, Пацанеси. ПНБхи приїхали. Тепер уночі не лише мутанти бачитимуть вас, а й ви їх. Налітаємо... Здається, ти тут уперше. Давай знайомитися. Я Миклуха. А це місце волі. І тут найвільніший з усіх ринків. Щодо нас, ми ніколи не намагалися перемогти зону. Брали лише те, що вона давала. І подивись, як багато вона може запропонувати, якщо правильно просити. Отже, полюби зону і станеш її улюбленцем. Отримаєш усе, про що лише можеш мріяти. Розкажи про Росток. Розкажи мені про Це місце було нудною базою Долгу. А тепер усі дороги ведуть на Росток. Ну таки правда, І все щось в тому везуть було. цими дорогами. Зброю, чутки, розваги.
Тут стільки усього, що працюють одразу 3 торговці. Неважливо, чиї шеврони ти носиш, чи кому потайки доповідаєш. Тут усі випивають вільно один з одним. Тож, ні в чому собі не відмовляй. Якщо запитати у сталкерів, що найважливіше в зоні, почнуть перелічувати. Пушка, досвід, везіння. От тільки це все не працює наповну, якщо немає купонів. Я з групою місяць був у центрі зони під увімкненим випалювачем. Усі вижили. Знаєш чому? Я не зекономив на спорязі. А без неї весь досвід, пушки та везіння вже б не мали сенсу. Ясно. І остання точка інтересу тут, ну якби не зовсім остання, але тим не менш. Це, звісно. Що це таке? А, це вивіска, я злякався, думаю, що за. О! Так. Бар Сторнген. Ну, як воно? Мічений. Нащо ти цю гидоту? Я на це до Сидоровича. Зараз ми спустимося, я хочу оглянути, може тут ще є якась штука. Артефакту в цій аномалії немає, правда? Ну. Добре, добре. Давайте зловимо ностальгію тепер в барі. А? Мен. А як же проходь, не затримуйся? Проходи, не задерживайся. Так, послуги зв'язку. Іди своєю дорогою, сталкер. Ну, за світ без зони. Краще за долгівців без фантазії. У вас, волівців, забагато фантазій. Один шуруп чого вартий. Хтось же має стояти твердо на землі. Це ти про себе? Та ти тут частіше за мене стерчиш. Після такого ніхто твердо на ногах не стоїть. Я ж образно кажу. А в цьому барі я провів кращі роки свого життя в зоні. А може, і взагалі. Я ці часи не застав, мен, але розумію. Ну, за кращі часи. Так, звертайся. Здоров! Ну, нічого такого. Доброго деньку. Може, ще побачимо. І нічого не видно, як завжди, без ліхтарика в барі. То в барі без ліхтарика нічого не видно. Ну камон, ну як так-то? А так-то майже нічого й не змінилося, правда? Я тут ще з тих часів, коли це місце належало Долгу. Коли воля віджала Росток, мені давали можливість піти. А я вирішив, що мій обов'язок зберегти цей бар. І як бачиш, поки виходить. Дисципліна у місцевих, звичайно, кульгає, але відбою від клієнтів немає. Так що скаржитися нема на що. А ти тут за випивкою чи з іншого питання? Що нового в зоні? Не знаю, як у Миклухи вийшло, але він зібрав усіх на базі волі. Тут навіть долгівці є. Чи то заходять згадати минулі часи, чи то тому, що я їм знижки. Так. Так. Завдання. Хочу підзаробити. Що, придивився нову спорягу, а купонів не вистачає? Розумію. Ось що я можу тобі запропонувати. Ого, у мен, диви, скільки в нього.
Завдань. Давайте візьмемо доставку артефакту 30 тисяч на секундочку. Це не так-то мало? Потрібно дістати артефакт. Терміново. Замовник бажає залишитися анонімним. Але судячи з голосу, купонів у нього хоч греблю гати. Я в такому розбираюся. І не гальмуй. Давайте погодимося. Гаразд. Берусь за це. Чекатиму новин. Кубик Рубіка. Всі артефакти, на які я беру квести, у нас хоча є багато, але ми не знаходимо. Хоча мені кажеться, що кубик... Ні, ми не знаходили такі артефакти. Як? А що в тебе є? О, дивися. Шкаралупа. Міцність екіпіровки? Навіть таке є. Хімзахист і міцність екіпіровки. Артефакт, який додає міцності екіпіровки, це щось новеньке, я такого не пам'ятаю. Виглядає неприємно, однак завдяки здатності розкладати більшість органічних забруднювачів її використовують для очищення стічних вод. Дуже поширений артефакт, якого ми ніколи не бачили. І, до речі, за такі гроші є резон купляти артефакти в барменів, торговців, тому що де гарантії, що ми такий артефакт за гру хоча б раз знайдемо, розумієте? І ми завжди зможемо його продати, в принципі. Тому я би навіть, напевно, його купив чи що. Задля міцності екіпіровки. Чи як? Та давайте заберемо. Скільки там тих грошей? Ми ще щось знайдемо. Нічого. Потім відпрацюємо собі. А чи є завдання для мене якісь особливі? Може, чекай. Не знаю, чи... Давай ми потім з особливими завданнями. З особливими завданнями трошки пізніше. Повернемося сюди. Що хотів? Щасти. Та якось так. І от навіть не знаєш, за що взятися. Ніби давно в зоні, а від викиду й досі трусить. Хімзахист 3, а тут хімзахист 2 і міцність екіпіровки, ну, в принципі... Дешевий артефакт, що з нього взяти? Може є щось таке, що ми би не брали з собою? Вага 3 радіуса... Ну, в принципі, так, в нас пружина не така суттєва для нас. Оце ми не носимо практично, можна і не таскати його з собою. Це також. Але вони... Ну, добре, оцей м'яч важить. Добре, залишимо його тоді. Ми і так не носимо. Ого, чекай, чого у нас так багато бронежилетів ПСЗ-7? Я один продам. Як мінімум один продам. Я раніше заради бару приходив. Правильно. А тепер і... Скільки буде коштувати? 4, пс. Мало, мало. Але нехай. Оце я задовбався сьогодні. Ну і що, може тоді заскочимо на арену разок? Чи як? Там є, до речі, один трюк, я хотів його попробувати провернути. Цікаво, чи вдасться нам.
Це внизу. Так, а це наш тиран. Ну, що тобі ще? Майстер. Вийшли за межі. Там ще далі йде. Прохід. Арні. О, новий шмат м'яса прийшов. По славу й гроші. Все буде, друже мій. За умови, що виживеш. Отже, перший бій 2 на 2. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить. Зате я зрозумію, чи ти вартий чогось. Значить так. Ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти 2 таких самих, як ви. Злих, жадібних І безтолкових. Що скажеш? Ну, це таке собі завдання, звісно, арена, але. Кого даси в напад? Мене ваші анкети не цікавлять. Стріляти вмієш? Так. А далі вже як пощастить. Можна і як тиран стати, врешті-решт. Добряче коситимеш сталкерів, бабос теж коситимеш чималий. Таке собі завдання, але. Менше нехай. слів. Давай починати. Ну, тоді вперед. Покажи їм там, або підеш сам на корм. Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в Ганджі, ні в мене зі своїм не можна. Є там один трюк, який можна провернути. Там такий баг був, який можна обійти. Коротше, я не буду нічого казати. Ми, коли пройдемо в кінці, я спробую і побачимо, чи працює це, чи ні. Тут ми залишаємо свою снарягу. Ми навіть зберегтися вже не можемо, так? Давайте вийдемо в головне меню, зробимо сейф. І скинемо броню. Тільки не кажіть, що ми зараз тут зависнемо і та й по всьому. Скинемо тоді все наше барахло сюди, наскільки я пам'ятаю. Пістолет Скіфа завжди лишається, так? В принципі, ми віддамо і все це повернеться нам, я так поняв. Сюди само, щоб я не брав, так? Що? Перший Що? раз тут? Ну, якщо попре, то не останній. Ха. Викладай уже свої манатки. Манатки. А чому нам. А ми благородні. Благородні. Коли шанси усіх рівні, ставки капітально зростають. Капітально. Ну тримай. Що натомість? Та не очкуй. Голим не підеш. Тут коротуном не світять, а стріляють з нього. Амуніцію для бою знайдеш у ящику, біля входу. Вона однакова для всіх. А твоє добро поки тут полежить. Потім забереш, якщо виживеш, звісно. А як ні, наш арсенал поповниться. Ми тут завжди в плюсі. Так, і був один трюк. Коротше, трюк заключався в тому, щоб коли ми з арени виходимо, викидувати всю снарягу за двері. Підбираєш, потім знову кидаєш її за двері, і так можна її зберегти, начебто. І ми перевіримо в цьому проходженні, чи так воно є насправді. Ну, буде цікаво. Такий собі хак, але тим не менш. ПТМ, шкіряна куртка, ох-ох-ох. Як все сумно. Добре хоча би...
Пістолет Скіфа є. Двері не закрились, одним словом. Так. Швидко вбиваємо, потім повільно з задоволенням п'ємо на призові. Погано це, звісно. Ой, чисто арена, чисто хліба і видовищ, знаєш, як там. Колись в Колізеї. Ну таке. Так, чекай. Двері не закрилися. Пробуємо. Добре. Наче так? А, чекай, куртку ще. Куртку. Добре. Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба, то і справа йде, як має бути. До речі, зброю на базу. Гімняний у тебе ствол. Взагалі не доглядали. А ти що, на краще заслужив? Якщо і далі старатимешся, може з чогось нормального постріляєш. Забирай. Моя де? У ящику, біля сходів. Все ціле. За винагороду ходи до армії. Так. Відкриваємо. Тепер що? Невже це працює? Треш. Невже це працює, мен? Чекай. Погано лягло, бо ще забере. Невже ця хитрість працює? Я не можу повірити. Чекай, мене, де куртка? Ну от бачиш. Куртка пропала. Куртка пропала. Ну так не годиться, народ. Ну та як? Добре. Чекайте, я скинув. У нас є збереження аж то. Аж те. А де ж куртка ділась? Я так не граю, мен. Так не годиться. Що, невже працює? Я в шоці, мен. Чекай, якби ми вийшли за ці двері.
давайте ще раз завантажимося. Хочу перевірити, чи воно працює. Якщо ми виходимо за ці двері, забираємо своє, а потім... Мусимо перевірити, це цікаво просто. Я чув, що така штука працює, але я не перевіряв цього. Основне скидаємо. Так, давайте по новій. Основне. По новій зробимо. Вийдемо в головне меню. А потім після арени ми так само збережемося, напевно. Чи що? Ризикнем. Let's go. Що? Добре. Що, двері знов забаговані? Дуже, звісно, в них розваги дурацькі, жахливі. Якби це було в житті, то це було б треш. Добре, що це фантастика і це всього лише гра. Так, тепер що ми зробимо? Протестуємо. А ми можемо зберегтися зараз? Чи ні? Чи сумніваюсь? Чекай. Так. Викинути. Викинути все. Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба. Дори. А ти... Забирай. У ящик. За виного... Так, добре. Ми забрали. Чи можемо ми з цими речима тепер вийти? Звідси, принаймні. Ви поняли? Тобто, тема працює, але тільки якщо ми 2 рази добре, я поняв. Ми тепер пересвідчились точно, як воно працює. І тепер будемо проходити так, викидувати за двері, інакше воно ніяк не буде, одним словом. Оце прикол, я в шоці. Але якщо за 2 дверей викинути, єдина проблема в тому, що... Чекай, а якщо б ми вийшли пусті... Ні, воно пропадає. Просто проблема в тому, що ми комбінезон кидаємо і... Ще раз. Завис в повітрі. Добре. Це, до речі, також хитрість в тому, що в нас пістолет Скіфа доступний. Він ніколи не пропадає в нас.
Все, чуваче. Харе, своє ми заробили. До речі. Їм. Є. Заби. Так, добре, добре, добре. Вдасться нам? Чи ні? А ну-ка. Мен! Ти розумієш? Ну добре, а тепер чи вдасться нам це підібрати? Це ще, до речі, теж. Вдасться! Це добре на цьому рівні, що ми підібрали ці дешеві речі, а там же ж на вищих рівнях будуть класні пушки. І от така хитрість, знаєте. Ну, наче ж працює. Ну, працює. Дивіться, ми забрали барахло. Так? Не зникло воно нікуди? Не зникло? Я в шоці. Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд. Тримай свої преміальні. І якщо ще хочеш, за годину приходь. Швидше арену не приберемо. Можеш поки у Ганджі відпочити. У 1500 і ще й шмотки зараз продамо, і того виходить профіт. Непогано. Ну. І тепер ще збагримо оце барахло, що ми тільки що забрали з арени. І все. Ну. Тобто ми, дивіться, ми з арени, на секундочку, заробили щойно 1500 за перший раунд, і ще й завдяки цій хитрій хитрості, ми заробили ще й 4629. Тобто це взагалі. З того, що ми винесли, 4700. Прикольно. Так, це... Добре. Добре. А, ще патрони там ми здобули також. Угу. Окей. Окей. Дивіться, ми спати навіть хочемо. Вже. Доступне другорядне завдання. Ну, ми потім другорядне завдання виконаємо.
Нам тепер треба попасти на цементний завод. Напевно, все ж таки, щоб повернути в добрий стан. Хоча ні, чекайте, наш цементний завод, якщо ми на Терекон підемо і там відремонтуємо. І давайте зараз якраз і порівняємо. Порівняємо вартість ремонту цього чоловіка. 5532 ремонт Сева Д. І модифікація коштує 21. Ні, чекай, ця не підходить. Там не буде, він не зможе вдосконалити, ми не будемо знати. Коротше, 5532. Давайте відправимося на Терекон. Я хотів глянути, тут, здається, ще якась ничка була. Якщо я не помиляюсь, от тут навіть заберемо перед тим, як підемо. 5539, треба не забути. Оце я відволікаюсь постійно, як не на третє, то 5-10. Типова ситуація. Так, а тут ми можемо знайти якийсь хабарчик, чи це всього лише... Мент, я чуть не забився. Ще отам на горищі, здається, був якась зброя. Тож ми скоресенько оглянемо. Щось там, пам'ятаю, точно було, а що саме не знаю. О, ничка. Тут нічого цінного нема. А тут... Тут, здається, щось. Добре, ми спочатку нагору заскочимо. Тут хіба нічого? Є, звісно, є. Ого-го! Нічого собі! СВД-М2? Тут? На горі? Новенька? А ви таке знаходили? Напишіть в коментарі. Я в шоці. Оце улов. Хоча я такою зброєю не користуюсь. Арену вже приготували, до речі. Ну, але ми поки що не будемо приймати участь, напевно. Добре, тепер подивимось, що там внизу. І вже зіскочимо точно назад. До речі, я не знаю, тут є якийсь схрон, чи нема. Погано видно. Наче нема нічого. От тут тепер нас цікавить. Чекай, мен, тільки не забийся. Не забийся. Ні, тут також нічого немає. Можемо злазити. Тут також драбини є, супер. Чекай, 5539, здається, ремонт був. Так, ми ж мали поремонтувати на Тереконі вже. Хоча, чесно кажучи, це трошки безглуздо, тому що ми на Терекон підемо і там поремонтуємо, а за 2 телепорта так званих за 2 подорожі ми витратимо більше грошей. 5532. Зрештою, ні, нам треба зупинитись чуть-чуть, ми побували, саме головне, на Ростку. І вже маємо тут точку для швидкого переміщення. Зараз. Хоча вже 8, а ми ще мали тут забрати схрон. І підемо пішки, і тоді дослідимо ще цю локацію, з тим вчителем поспілкуємося. Який насправді бандит, я пам'ятаю це. Коротше, напевно, ми на цьому моменті підемо виспимося.
Напевно, ми так і зробимо. Виспимося. І... Наскільки, до речі, наскільки це краще, ніж трилінійка? Трилінійка точність має класну, дальність має більшу. Має шкоду меншу, ніж СВДМ. 10,5. Зручність в неї гірша, темп стрільби вищий. Важить вона більше. Ну, не знаю, поки не будемо з нею ходити. Занадто і так. Дола. Я раніше заради бару приходив. Заради доброї компанії. А в мене, здається, вже була снайперська гвинтівка, от, побита, я її забрав. У нас вже, до речі, тут зламаний гвинтар, я чекаю ремонту і вал, лавина, верніше. Так що ми... У нас тут повний набір. Конкретний такий. Займаюсь, по суті, мікроменеджментом тут постійно. І не знаю, за що взятись. Ніби хочеться сюжетку проходити потрошки, але хочеться побігати, якісь завдання поробити, якось так помало пересуватись, не форсувати події. І це дійсно надовго, вся ця ситуація, я відчуваю, бо... З цим проходженням це буде дуже довге проходження. Я раніше заради бару приходив. А тепер і заради доброї компанії. Зберігаємося. І побачимося з цього ж місця в наступній серії.